Патруль Національної гвардії України регулярно забезпечує охорону громадського порядку. 5 днів на тиждень нацгвардійці разом із поліцією проводять спеціальні рейди вулицями Ужгорода та Мукачева. Практично щодня з 18:00 і до півночі військовослужбовці тримають під контролем можливість криміногенної ситуації в містах. Перед початком патрулювання з особовим складом проводиться інструктаж, отримання спецзасобів, екіпіровки та озброєння. Після того особовий склад вибуває в чергову частину міськвідділів поліції, де з ними також проводиться повторний інструктаж працівниками поліції, і вже після інструктажів особовий склад вибуває на вулиці для патрулювання. Для виявлення правопорушень Нацгвардія застосовує превентивні заходи – перевірка документів, поверхневий огляд та опитування особи, зупинка транспортних засобів. Дозволяється також застосування різних спеціальних і технічних засобів. Особовий склад забезпечений спеціальними засобами, такими як наручники, газ, палка резинова та травматичні пристрої Форт-12Р. Також особового складу є аптечки індивідуальні для надання допомоги у разі подій, жетони, номерні жетони кожного особового складу, і особовий склад забезпечений спеціальною формою одягу синього кольору, бодікамерами та планшетними пристроями. Як запевняють військовослужбовці, робота непроста, нудьгувати не доводиться. Майже у кожному рейді трапляються непередбачувані ситуації за участі потенційних правопорушників. Це може бути людина в алкогольному стані сп'яніння, може бути просто людина, яка дуже підозріло себе поводить, коли бачить наш наряд. Так само йде, просто повертає в якусь іншу сторону і починає пришкорений ходьбу. Бувають просто через те, що ходить людина, заходить в магазин без маски, виходить, і через це перевіряємо документи. Так само є ж постанова 1236, яка наголошує на те, що треба з собою мати документи. Працівники Нацгвардії запевняють, паління та розпивання алкогольних напоїв в громадських місцях – адміністративні правопорушення, які зустрічаються найчастіше. Також не рідкість – кримінальні правопорушення, найбільш поширені – зберігання та вживання різних наркотичних речовин і володіння незаконними видами озброєння. Останній мій випадок був, це ми на вокзалі затримали людину, у якої виявили кастет. Він був дуже п'яний той чоловік, він дуже погано себе і агресивно поводив і проявляв до нас агресію. Ми хотіли з ним поспілкуватися нормально, але в нас майже не вийшло. Ми знайшли вихід так само з цієї ситуації, ми старалися, і до чого знайшли висновок, визвали патрульну поліцію і його затримали, завезли в відділок. Після затримання правопорушника нацгвардійці викликають наряд поліції або слідчо-оперативну групу, в залежності від тяжкості скоєного злочину. Майже щодня особовий склад Національної гвардії затримує осіб з виявленими наркотичними речовинами. У разі затримання громадян з обігом речовин, які заборонені, або зі зброєю, якщо це самостійним нарядом Національної гвардії поліції, то даного громадянина затримують на місці скоєння правопорушення та викликається слідчо-оперативна група для з'ясування подальших обставин. Військовослужбовці Національної гвардії України сподіваються на розуміння громадян і поліпшення криміногенної ситуації на вулицях закарпатських міст.